В Литві здійснюють ремонт основних бойових танків Ейбрамс, що входять до складу армії Сполучених Штатів та розташовані на території Бальтії. Про це повідомлено Міністерством оборони Литви в соціальних мережах. Зазначається, що відомство активно зміцнює матеріально-технічну підтримку союзників у НАТО з початку 2024 року. Війська США матимуть можливість проводити ремонт своєї важкої військової техніки у передовому армійському центрі Литви, який розташований біля населеного пункту Рукла. Перші танки Ейбрамс вже доставлено і знаходяться на ремонті, який здійснюється спеціалістами як американського, так і литовського війська. Роботи з обслуговування американських танків виконуються на підприємстві Лисуїни Дефенс Севісіс, створеному у 2022 році у співпраці німецької корпорації Айнмитл та компанії Креусмафайуегмен. Це спільне підприємство надає логістичну підтримку бойових машин, зокрема німецького виробництва для збройних сил Литви та бронетехніки контингентів інших країн НАТО, розташованих на території Балтії. Цей сучасний центр технічного обслуговування та логістики має площу близько 12 тисяч квадратних метрів і розташований поблизу найбільшої військової бази в Литві поблизу рукли, де розташована бойова група НАТО Литва, і забезпечений прямий доступ до залізниці. Зазначимо, що Литва також проводить ремонт українських основних бойових танків Лепард 2 перші екземпляри яких були готові наприкінці грудня 2023 року.